Це стійкість, вертикальна стійкість з дезінфектором. Вони, в принципі, дуже корисні не тільки в зв'язку там, з коронавірусом, чи ще з іншими інфекціями. В принципі, чисті руки у людини – це запорука того, що не будуть поширюватися будь-які хвороби. Тому вони не тільки в зв'язку там, з останніми резонансними подіями. Ми їх купили зараз 100 штук на місто. Це, в першу чергу, будуть лікарні, бібліотеки, ЦНАП, відділ звернення громадян, районні ради, місця великого скупчення людей. І, користуючись нагодою, я звертаюся до всіх міських підприємств, місцевого бізнесу, які мають або велику кількість працівників, які там рухаються постійно і спілкуються з людьми, або мають велику кількість відвідувачів. Це недорогі апарати, вони коштують близько 2000 гривень, недорогі в обслуговуванні, його вистачає однієї заправки десь на 350 використань, а заправка коштує там менше 200 гривень. Тому вони повинні бути там на кожному поверсі, кожного великого підприємства, торгівельного центру, там, можливо, магазини великі. Це абсолютно нормально, і ну, це безпека і здоров'я наших людей.